Марія пише: «Слава Ісусу Христу! Отче Василь, поясніть, як це молитися серцем. Дякую». Молитися серцем – це не відкриваючи уст твоїх, десь всередині, як то у нас кажуть, подумки молишся. Я є прихильник того, щоб молитва, навіть приватна, сам на сам, щоб ти її маєш говорити так, щоб ти сам себе чув. Навіть якщо пошепки, щоб ти себе чув. Якщо біля тебе хтось був, він має ту молитву чути. Я, коли молюся, і вам раджу, біля вас ангел-хоронитель. Ви йому можете і серце молитися, але моліться так, щоб ангел ваш тут буде стояти, щоб він чув. В тому є суть молитви. Ісус Христос пішов і на самоті молився. Чому він відходив? Щоб вони не чули, що він говорить. Бо якби він молився серцем, він би сів серед них, та й молився серцем. Він молився в голос. Він відходив, як каже Святе Письмо, як кинути каменем. Так? От. А то так якраз виходить, що так, як кинув каменем, от якраз якщо я там буду говорити, то вже мене не буде чути. Христос відходив на відстань, щоб не було чути, як він молиться. Значить, молився у голос. Дякую щиро всім вам.